Відповів Аллах. О мусо, я вивищив тебе над людьми через моє послання і мою розмову з тобою візьми те, що я дав тобі, і будь одним із вдячних. Ми написали для нього на скрижалях усі повчання і роз'яснення кожної речі. Міцно тримайся їх та накажи народу своєму триматися того добра, що міститься в них. Я покажу вам притулок для нечистивих. Я відверну від моїх знамень тих, які поводяться зверхньо на землі без права на те, і яке б знамення вони не побачили, не повірять у нього. І якби побачили прямий шлях, не пішли б ним, але якщо побачать вони шлях омани, то підуть ним. Це тому, що вважали вони за брехню наші знамення і були до них неуважні. Вчинки тих, які вважали за брехню наші знамення і зустріч у наступному житті, марні. Хіба їм не відплатять за те, що вони чинили? Коли Муса пішов, його народ зробив із прикрас подобу тельця, яка ревла. Хіба вони не бачили, що він не розмовляв із ними і не вказував їм прямого шляху, та вони взяли його для поклоніння, вони були нечестивці. А коли вони розкаялися і побачили, що заблукали, то сказали якщо наш Господь не змилується над нами і не простить нам. То ми неодмінно будемо одним із тих, хто зазнав втрат. Коли муса повернувся до свого народу, то розгнівався, засмутився і сказав Зле те, що ви зробили за моєї відсутності, невже ви прагнули випередити наказ Господа вашого? І кинув скрижалі, схопив за голову брата свого і потягнув його до себе. Той заголосив Сину моєї матері, воістину, люди понизили мене і мало не вбили. Не давай ворогам приводу насміхатися з мене і не став мене поряд із нечестивими людьми. Він сказав Господи, прости мені й моєму брату, та введи нас до милості Твоєї. Ти наймилосердніший із милосердних. Воістину, на тих, які взяли собі для поклоніння тельця, впаде гнів Господа їхнього і приниження в земному житті. Так ми винагороджуємо наклепників. А щодо тих, які чинили зло, а потім розкаялися та увірували, Господь твій прощаючий, милосердний. Коли минувся гнів муси, він узяв скрижалі, на яких був написаний прямий шлях і милість для тих, хто боїться Господа свого. Муса обрав сімдесят чоловіків зі свого народу, щоб вони прийшли в призначений нами час. А коли їх уразив землетрус, то муса сказав Господи, якби ти побажав. То знищив би раніше як їх, так і мене. Невже ти знищиш нас за вчинок якихось нерозумних людей серед нас? Це тільки твоє випробування. Ти вводиш ним в оману, кого побажаєш, і провадиш прямим шляхом, кого побажаєш. Ти наш покровитель, тож прости нам і помилуй нас. Ти найкращий із тих, хто прощає. Даруй нам найкраще в цьому житті й у житті наступному. Ми повертаємося до тебе. Він відповів, Я вражаю своєю карою, кого побажаю, але милість моя охоплює кожну річ. Я дарую її тим, які богобоязливі, які дають закят і які вірують у наші знамення, які підуть за посланцем, неписьменним пророком, запис про якого вони знайдуть у Таураті та Інджілі. Він накаже їм найкраще і відверне від неприйнятного він дозволить їм добре і заборонить лихе. Він скине з них тягар і пута, які висять на них. Саме ті, які увірують у нього, шануватимуть його, допомагатимуть йому і підуть за світлом, яке буде зіслано йому, вони матимуть успіх. Скажи О, люди, я посланець Аллаха до вас усіх. Йому належить влада над небесами і землею. Немає Бога крім нього. Він дарує життя та смерть. Тож увіруйте в Аллаха та Його посланця. Неписьменного пророка, який увірував у Аллаха та його слово. Йдіть же за ним можливо, підете ви прямим шляхом. Серед народу муси є громада, яка веде шляхом істини і чинить згідно з нею. Ми розділили їх на дванадцять колін. Коли народ муси, попросив у нього води, ми відкрили йому удар своєю палицею в скелю звідти забило дванадцять джерел, і кожна людина знала, звідки їй пити. Ми затінили їх хмарою та зіслали їм манну й перепелів. їжте блага, якими ми наділили вас, вони не скривдили нас, вони скривдили тільки самих себе. І ось ми сказали їм живіть у цьому селищі, їжте до схочу, коли схочете і де схочете, увійдіть до брами, низько вклоніться і скажіть прости нас, щоб відпустили ми гріхи ваші та примножили винагороду праведникам. Несправедливі з них замінили сказані для них слова на інші. Ми зіслали на них кару небесну за те, що вони чинили несправедливість. Запитай їх про селище на березі моря. Його жителі порушили суботу, коли в суботній день до них відкрито припливала риба, але не припливала в інші дні. Так ми випробовували їх за те, що вони були нечестиві. Деякі з них сказали чому ви повчаєте людей, яких Аллах однаково знищить або скарає суворою карою. Ті відповіли, щоб виправдатися перед Господом нашим, можливо, вони будуть богобоязливі. Та коли вони забули про те, що нагадували їм, ми врятували тих, які відвертали інших від зла, а тих, які були несправедливі, скарали суворою карою за те, що вони були нечистивцями. Коли вони порушили те, від чого їх відвертали, ми сказали їм будьте мавпами мерзенними. Ось твій Господь сповістив, що він неодмінно буде відсилати до них тих, хто вражатиме їх злою карою. Воістину, твій Господь швидкий у покаранні. Воістину він прощаючий, милосердний. Ми розділили їх на землі на різні громади, серед них є праведні і неправедні, ми випробовували їх добром і злом, можливо, вони повернуться. За ними прийшли наступники, які успадкували писання. Але вони вхопилися за мирські блага і сказали нас буде прощено, та якби з'явилися перед ними блага, подібні до цих, вони б однаково вхопилися за них. Хіба не було взято з них за відписання, щоб вони говорили правду про Аллаха? Вони вивчили те, що в ньому. Наступне життя краще для тих, які богобоязливі, невже вони не розуміють? А щодо тих, які тримаються писання, звершують молитву то воїстину, ми не втратимо винагороди праведників. Ось ми піднесли над ними гору, наче хмару, і вони подумали, що вона впаде на них. Міцно тримайтеся того, що дано вам, і згадуйте, що в ньому можливо, будете богобоязливі. Ось твій Господь вивів із плоті синів Адама нащадків їхніх, змусивши свідчити про самих себе. Чи не я ваш Господь? Ті відповіли так, ми свідчимо. Щоб не говорили ви в день Воскресіння, воістину ми не знали про це. Або не говорили воістину, батьки наші додавали Господу рівних у поклонінні ще раніше, а ми їхні нащадки. Невже ти знищиш нас за те, що зробили послідовники брехні? Так ми пояснюємо знамення можливо, вони повернуться сповісти їм про того, кому ми дарували наші знамення, а він відвернувся від них. Шайтан переслідував його, і він став одним із тих, хто блукає. Якби ми побажали, то піднесли б його через них, але він вхопився за земне і пішов за своїми бажаннями. Він подібний до пса, коли женеш його, він висуває язика, і коли лишаєш у спокої, він так само висовує язика. Це приклад людей, які вважають наші знамення за брехню. Перекажи їм цю розповідь, можливо, поміркують вони. Поганий приклад людей, які вважають наші знамення за брехню і кривдять самих себе. Кого Аллах веде прямим шляхом, той іде прямим шляхом, а ті, кого він збиває зі шляху, матимуть втрати. Ми створили для пекла багато джіннів і людей вони мають серця, якими не розуміють, мають очі, якими не бачать, мають вуха, якими не чують. Вони подібні до худоби, але перебувають у ще більшій омані. Вони невігласи. Аллаху належать прекрасні імена, тож кличте його ними і залиште тих, які спотворюють імена його, їх винагородять за те, що вони робили. Серед наших творінь є громада, яка веде шляхом істини і чинить згідно з нею. А тих, які вважають наші знамення за брехню, ми поступово потягнемо донизу, так що вони й не знатимуть про це. Я дам їм відстрочку воістину, мої хитрощі могутні. Невже їм не спадало на думку, що їхній приятель не божевільний, воістину він ясний застерігач? Невже не дивилися вони на царство небес і землі і на кожну річ, створену Аллахом? а можливо, вже наблизився їхній строк? То в яку розповідь після цієї увірують вони? Кого Аллах збив зі шляху, тому немає провідника він залишить їх блукати в своєму беззаконні. Тебе запитують про час, коли настане він? Скажи знання про це в Господа мого. Не відкриє часу його ніхто крім нього. Важкий він для небес і для землі. Прийде він раптово, тебе питають, наче тобі про це відомо. Скажи знання про це в Аллаха, але ж більшість людей про це не відає. Скажи. Я не маю влади зробити собі добро чи заподіяти шкоду. Хіба що побажає цього Аллах. Якби я знав потаємне. То примножив би собі добро, а зло не торкнулося б мене. Воістину, я застерігач і добрий вісник для віруючих людей. Він, той, хто створив вас із єдиної душі, і зробив із неї другу, до пари, щоб вона знаходила в ній спокій, а коли він зійшовся з нею, то вона понесла легку ношу й ходила з нею. Коли та стала важкою, вони обоє звернулися до Господа свого якщо ти даруєш нам благочестиву дитину. То ми будемо вдячні тобі. А коли він дарував їм благочестиву дитину, вони почали додавати йому рівних у тому, що він дарував їм, та Аллах вищий від того, що йому приписують. Невже вони будуть додавати йому рівними тих, які нічого не творять і створені самі? Вони не здатні допомогти їм і не можуть допомогти навіть собі. Якщо ви покличете їх на прямий шлях, то вони не підуть за вами. Байдуже, будете викликати їх, чи будете мовчати. Воістину, ті, кого ви кличете замість Аллаха, раби подібні до вас. Тож покличте їх, нехай вони дадуть вам відповідь, якщо ви говорите правду. Чи є в них ноги, якими ходять вони? Чи є в них руки, якими щось беруть? Чи є в них очі, якими вони бачать? Чи є в них вуха, якими чують вони. Скажи. Кличте своїх ідолів, а тоді хитруйте проти мене і не давайте мені відстрочки. Воістину, мій покровитель Аллах, який зіслав писання, він захищає праведників ті, кого ви кличете замість Аллаха, не здатні допомогти вам і не можуть допомогти навіть собі. Якщо ви покличете їх на прямий шлях, то вони не почують бачиш ти, що вони дивляться на тебе, але не бачать. Прости, цих людей. Закликай робити добро і залишне віглисів, а якщо шайтан спокушатиме тебе, то шукай захисту в Аллаха. Воістину він всечуючий, всезнаючий. Воістину, коли богобоязливих торкається спокуса шайтана, вони згадують Аллаха і починають розрізняти, а брати їхні підтримують їхню оману і не зупиняються. Коли ти не приходиш до них зі знаменням, вони говорять чому не вигадаєш його для нас? Скажи, воістину, я йду за тим, що відкрито мені Господом моїм, це ясні докази від Господа вашого, прямий шлях і милість для віруючих людей. Коли читають Коран, слухайте уважно та мовчіть можливо, вас помилують. Згадую Господа свого подумки, не вголос, покірно і зі страхом, і роби так зранку та ввечері й не будь одним із неуважних воістину. Ті, які біля Господа свого не гордують поклонінням йому, славлять його й низько вклоняються йому.